Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, децентралізація, як здійснюється процес, на якому він етапі, які проблемні моменти, можливо, оголюються, як люди на місцях, областях сприймають цей процес, з чим стикаються, з чим не погоджуються. Максимально будемо отак от покроково, так би мовити, максимально покроково розбирати цей процес. Будемо говорити і про такий проєкт, як децентралізаційний марафон. Він відбувається в різних областях України. От, власне, наскільки я знаю, нині він відбувається в Вінницькій, Закарпатській, Львівській, Миколаївській, Хмельницькій областях. Знову ж таки, як люди сприймають децентралізацію? Чи дається вона в знаки не так де-юре, як де-факто? Бюджетна децентралізація, гроші на місцях більше потрапляє, залишається. Як вони там використовуються? Тобто, в будь-якому випадку є про що поговорити. Ну і бюджет, проєкт бюджету 2017 року, власне, ті поправки, ті ініціативи, які запропонувала Асоціація міст України, так само ми в цій годині обговоримо. І задоволенням представляю гостя нашої студії, це Олександр Слобожан, перший заступник виконавчого директора Асоціації міст України. Пане Олександре, доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що завітали. 223-09-71, будь ласка, активно, як і завжди активно, долучайтеся до нашої бесіди, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, ставте свої запитання, висловлюйте свою думку, ми тут абсолютно відкриті. Отже, давайте я з такого гарячого, якщо хочете, розпочну. Ми зараз будемо аналізувати децентралізацію, бюджетну децентралізацію. А от готуючись до розмови, читаю таку інформацію. Я не буду вам зараз говорити, що там на 100% я впевнений в об'єктивності там цього сайту. В інтернеті самі знаєте, скільки зараз усього. Але тим не менше. Українські міста тримають на депозитах 10 мільярдів гривень, отриманих внаслідок децентралізації. І при цьому заявляють, що у них немає грошей на сміттєзвалища, ремонти, утеплення. Мери міст вичікують. Один з варіантів сподівається скерувати ці гроші на 100-гривневі подачки виборцям у разі можливих виборів. Ну, по-перше, як завжди, є певна доля правди. На депозитних рахунках всіх, я хочу підкреслити, всіх місцевих бюджетів, а їх 12 тисяч у нас, насправді на сьогоднішній день закумульовано десь 0,5 мільярдів гривень. Але що це за кошти? Є обласні бюджети, є районні бюджети, є бюджети міст обласного значення, районного значення, селищ і сіл. Якщо взяти саме по містам, чому трошки некоректно подана інформація, то у міст сконцентровано десь, ми рахували, у 40 великих міст сконцентровані великі суми. Я зразу, оскільки це як телеканал, хочу сказати, що в місті Києві найменша сума з цих, це 27 мільйонів всього. Найбільша сума знаходиться в Запоріжжі, десь 600 мільйонів. Дніпропетровське, потім йдуть там 300-400, по 300-400 мільйонів Львів, та ж сама Вінниця, Полтава, ну такі міста. В чому проблема? Ну, по-перше, тобто, ну, не такий обсяг у міст саме, тому що всі місцеві бюджети треба враховувати. А друга ситуація. В нас є проблематика з тендерними закупівлями, раз. З проєктами кошторисної документації, проєктно-кошторисна документація, і погодження на великі проєкти. Тобто, виникла така ситуація, що 20 років органи місцевого самоврядування не мали грошей. І завдяки, ну, в першу чергу, нинішньому прем'єр-міністру України Гройсману, була проведена децентралізація, і вони в перші 2 роки отримали серйозні кошти. Коли перший рік пройшов, настав другий рік, вони зрозуміли, що це буде надовго, і почали готувати довгострокові проекти. Плюс ще знов-таки такий винахід – це Державний фонд регіонального розвитку, і прем'єр-міністр вже другий рік поспіль його дуже активно відстоює. В цьому році це вже заплановано 9 мільярдів гривень, це шалені кошти. Він передбачає співфінансування з місцевих бюджетів, а це 10%. Тобто, якщо ти робиш, наприклад, проєкт на 100 мільйонів гривень, ну такий серйозний проєкт, то 10 мільйонів гривень ти маєш зарезервувати своїх коштів. Плюс всю проєктно-кошторисну документацію і всі погодження лежать на тобі. Навожу приклад Одеси. Тобто, приклад... Ви скажіть одразу, проблем з освоюванням
грошей немає, бо ви говорите, знаєте, як практика свідчить, коли людина не дуже звикла, вона потім, вибачте на слові, не знає подекуди, що з цим добром робити, правда? Ви правильно зачепили, тобто у великих міст проблем з цим немає, вони орієнтовані на довгострокові проекти. А от маленькі населені пункти насправді трохи виявилися не готові реалізовувати такі масштабні проекти. І тому вони, ну поки вони навчаються, вони спрямували їх на депозити. І проблема це ж в цьому є, щоб бути об'єктивними. Але от що говорити за великі міста, приклад такий. Розробляється документація на 2 дитячих садочки. Так. Дуже довгий період. Вони залучають зовнішні кошти. Вони передбачають в проєкті, що ці кошти будуть витрачені до кінця року. Угу. Тобто, самий головний момент, що ці 10,5 мільярдів гривень, вони по всім місцевим бюджетам до кінця року зобов'язані бути витрачені. Так. Тобто, друга інформація закладена неправдима у цьому повідомленні. Ну так, да, що чекати, мовляв, коли там щось десь... Навіть якщо будуть проводити зараз місцеві вибори, ці кошти неможливо спрямувати на поточні видатки, бо це кошти бюджетів розвитку, вони тільки на капіталку можуть піти. І вони розписані під проєкти. Але як робить будь-який гарний господар? Він бачить, що в нього займе 3 місяці підготовка, ну так само, от, як ми запрошуємо ремонтника в себе в будівлю. Так. Ми йому замовили обсяг робіт і по факту з ним розраховуємося. Поки тривають роботи, тривають погодження документації, за ці от школи, що, які наводив приклади. Це реальний приклад з міста Одеси. Угу. Вони потримали трошки на депозитах, будівельник здав ці так. об'єкти, вони з ним розрахувались, так. а на відсотки, які заробили, вони 3 дитячих майданчика зробили. Тобто на ровному місці не залучаються кошти місцевого бюджету, державного, вони ще доробили. Ну і в Європі, і в Америці це ну, нормальна якби, практика, що гроші мають працювати. Вони випускають так. і муніципальні облігації, в нас цей інструмент не дуже добре працює, да? ну, тому що немає законодавства. Вони роблять позики. Один муніципалітет позичає іншому, або навіть приватним структурам. Є муніципальні банки в європейських структурах. Тобто тут ну, є з одного боку і неготовність частини, а з іншого боку і ефективне використання іншої частини. Тому, звісно, що Мінфін, коли побачив кошти, побачив діру в державному бюджеті, він зразу вирішив на ці кошти нагрузити місцеве самоврядування. Але ж ці кошти ми вже розписані. Ці всі дискусії да, з ПТУ, коли так, грузили, так. ще є певні моменти. Скажіть, ну от коли той же ж Мінфін намагається місцеві да, бюджети нагрузити. Там люди, коли сидять, оце все прораховують, вони звідси ж дають якісь, ну, очевидно, правда, що це місцевий бюджет потягне, а цей напрямок не потягне. Бо таке враження складається, що подекуди хочуть просто, знаєте, так от, збагріть, як в народі кажуть, да? Дивіться, ну тут же ж треба розуміти їх точку. Ну, професійно технічні училища, ну ми ж пам'ятаємо, що це ж, розуміємо, да, що це ж, ну... Абсолютно проблема. Тут, якби, національний рівень, правда? Точка сидіння визначає, ну, якби, погляд на проблему. Так. Тобто для нас, що ми отримали за останні 2 роки, ми перетворили свої місцеві бюджети із споживання, із транзитів. Угу. Фактично, коли це були каси по виплаті зарплати. Кошти з державного бюджету прийшли, ми роздали їх бюджетникам угу. і сидимо, де затикаємо дири. Хто встиг вперше приїхати в Київ, вибити там за торбу щось, той отримав. Зараз це стали повноцінні місцеві бюджети, так. тобто бюджет розвитку. Так. Мінфін, коли бачить проблеми з державним бюджетом, він каже, ці хлопці вже на більші... щаблі вищому. Вони думають про розвиток, про якусь стратегію, 3-річну, 5-річну. А в нас тут є проблема. Що вони роблять? Та вони давайте з них витягнемо, правда? Да, вони забирають і кажуть, ви виживете, так. ви не вмрете. Тоді, але розвитку ніякого... Тоді, а вибачайте на слові, де мотивація тоді так працювати? Якщо працює бюджет місцевий із огляду на те, що Мінфін потім може сказати, хлопці, да ви тут в шоколаді, да, давайте нам там частину. Так, а тоді можна ж по-різному підходити до питання, правда? Абсолютно правильно. От ви з точки зору, і наші, думаю, глядачі так само з точки зору споживача. Вони хочуть отримати якісь якісні послуги, звичайно, якусь мотивацію, психологічну. Звичайно. Тобто цифри не хвилюють ці мільярди гривень. Мінфін ж це ж бухгалтери. Ну, стовпчик де, стовпчик не йде. І от психологічно ви правильну проблему затронули. Зараз об'єднані громади, вони активно почали об'єднуватись, з кожним роком їх все більше, бо їх мотивували тим, що в них буде багато ресурсів. Уявіть собі таку ситуацію. З наступного року в них буде менше ресурсів. Сяде сільський голова звичайний і голова об'єднаної громади. Вип'ють по чарці, той запитає, слухай, ну як тобі? Він скаже, 2 роки жив, як в шоколаді. Так. Але влада потім просто обманула, забрала ці кошти. Ти не об'єднуйся, будь ласка. Психологічний момент, який буде мати оці зміни, дуже серйозно. Це так, тут ви праві. І отут треба думати, ми намагаємося Мінфіну доказати за психологічний момент. Тобто
Немає претензій в тому, що бюджет був поданий вчасно, що він прозорий, що він збалансований, що цифри реальні, чесні, не надуті, як минулі роки. Але є психологічний фактор. Но в них є аргумент. Хлопці, у вас є надлишок коштів, а в державному бюджеті їх не вистачає. Давайте закривати дірки. Ну, чи не здається вам, чи здається, залежить від того, скільки ж витягнути до державного бюджету? То місцеві бюджети, державний бюджет – це все-таки ну, сукупний якби, бюджет да, країни, так, держави. Так, але коли так мотивацію збивати, що, мовляв, якщо у вас класно, давайте з вас так витягнемо, що у вас буде гірше, ніж в того, в кого не класно, то тоді отака розмова може і відбутися. І той скаже, та навіщо тобі об'єднуватися? Ти так будеш жити, тобі буде навіть легше подекуди, да, ніж мені, який буде нурвати і будеш якось робити більш краще, ніж ти, правда? Будеш чекати подачок? Ну, от дивіться, зараз багато всі говорять про декомунізацію. Угу, угу. І в нас от якась мішура, от вона зовнішня. А оце комуністичне мислення ще не пропало. Тобто в нас як? Від багатих бідним і всіх зробили рівномірно бідними. Тобто від кожного по потребності, кожному по способу. Ну, тобто це абсолютно неправильно. Та людина, яка працювала, от як з місцевим акцизом, органи місцевого самоврядування почали розвивати мережі роздрібні, щоб отримати більше коштів. А їм зараз кажуть, слухайте, а давайте віддамо тим бідним, це ж справедливо. А міські голови кажуть, позвольте. Я в себе проводив непопулярні рішення, виділяв землю для підприємств цих. Я переконував депутатський корпус, я їздив з інвесторами, говорив, той сидів, нічого не робив, і я через 2 роки отримав великі надходження, які спрямував на ці ж ремонти доріг, пішоходи, там переходи, світофори і все інше. Да, в мене класно, зараз в нього ніяк. Давайте я... Ми маємо, да, я йому маю... Ну, тобто комуністичне мислення, комуністичне мислення, щоб всіх урівніловка оця, вона не прийшла. І так само всі міністерства рухаються саме в комуністичному напрямку. Відібрати у багатих, дати бідним. І всі забувають про те, що ці багаті – це ж локомотиви розвитку. Вони стимулюють, вони є центрами економічного зростання. На них дивляться і підтягуються. В них є ще психологія, ну, у цих нових лідерів в об'єднаних громадах, це прийшли нові лідери, що вони хочуть зробити щось краще. Зараз, якщо їм урізати це, вони скажуть, та ну я буду чекати дотацію з центру. Це можна просто всю ініціативність збити. Оце психологія, правда, оце саме да. Не цифровий момент, а психологічний. 223-09-71, будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. Ви згадали про створення громад, про об'єднання громад. Давайте послухаємо, що сказав в ефірі телеканалу «Рада» щодо цієї теми голова Верховної Ради пан Парубій. І далі продовжимо. Створення громад відбувається в Україні по нашому законодавству за добровільним принципом. Але є певні стримуючі фактори, які необхідно було зняти. Ну, зокрема, якщо до певної громади хоче доєднатися якийсь населений пункт по законодавству, необхідно було проводити вибори на території всієї громади. Тим законом, який ми прийняли, ми дозволили проводити довибори лише на території цієї громади, яка долучилася. Таким чином, нема перепон для того, щоб на будь-якому етапі село чи селище могло долучатись до більшої громади, і для того не було б необхідності проводити вибори на всій території. Як в нас з об'єднанням громад? Прошу, будь ласка. На даний момент в нас об'єдналося 184 громади. Так. Це за 2 роки. Угу. Причому, що в 2015 році їх було утворено 159, в цьому році 25, але знову ж таки проблема. Пройшли перші вибори у 25 об'єднаних громадах. Угу. В бюджет 2017 року потрапили лише 13. Тобто всього, по факту, хто вийде на прямі стосунки, це 172. Угу. Це знов повертаючись до стимулів. Цим громадам обіцяли, що вони стануть, коли об'єднаються, фактично це об'єднуються села, угу, в одну громаду, угу, угу, вони стануть по повноваженням і ресурсам такими самими, як місто обласного значення. Угу. Психологічний фактор в тому, да, Голова Верховної Ради зачепив питання до виборів. Uh-huh. Він, звісно, стримує, тому що це знов ну, психологічний фактор. І в цьому напрямку працюємо, щоб зняти цей момент. Uh-huh. Але фінансове стимулювання, воно ну, теж дуже серйозно. І якщо, наприклад, не надати їм того фінансового ресурсу, на який вони розраховували, то це буде проблема. Але, звичайно, люди просто сядуть і подумають, так, а що ж ми тоді це все? Але, да, в чому починали, є, правда? В чому є логіка Мінфіна, тут би я хотів ну, їх трошки захистити, так. І щоб наші глядачі зрозуміли, що не повсюду зрада.
Є певні рамки. Тобто об'єднання відбувається, звісно, добровільно. Але держава говорить про те, що хлопці, от ви об'єднуєтесь, як хочете, але я для того, щоб більш ефективно, як держава, розподілити ресурс, вам кажу, от є певні математичні параметри, як треба об'єднатися, і ви тоді отримуєте фінансові стимули. І Державний фонд регіонального розвитку, і субвенцію на інфраструктуру, і 60% ПДФО, податку на доходи фізичних осіб, коли у Києві 40%. Це дуже важливий момент. Це так. Але ви об'єднуєтесь в тій конфігурації, щоб держава могла легше управляти, щоб не було зустрічних потоків по грошам. Ну, тобто, щоб менше було посередників, щоб було зрозуміло. Але дехто каже, ні, ми хочемо об'єднатися по-іншому. І оцих таких були... Тут має бути дорога на зустріч. Якщо йдеться про фінанси, якщо Мінфін так до цього підходить, знову ж таки, станемо і на цей бік медалі, да? То тут треба все ж таки грати за певними правилами, якщо вже так говорити, правда? І тому Мінфін каже, що ви, якщо об'єднались не так, як я вас просив, тоді ви ресурс не отримали. Да. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів запитати, скажіть, будь ласка, якщо у Львові стільки мільйонів, як ви кажете, чому у Львові така трагедія із сміттям? На що витрачаються ці мільйони вже 2 роки? Дякую за відповідь. Прекрасне запитання, але краще б пана Садового запитати, або там депутатів, я не знаю, обласної міської ради, але тим не менше, да, прошу. Це проблема для всіх органів місцевого самоврядування ідентична. Я ще коли працював в невеликому місті, ми займалися полігонами ТПВ. Так. Ну, по-перше, у Львова не 2 роки підряд такі кошти. Минулий рік таких резервів не було, лише тільки перший рік. І по-друге, я хотів би проінформувати про те, що цих коштів недостатньо буде для, по-перше, побудови сучасного сміттєпереробного заводу, це раз. По-друге, в чому проблема? Львів може розпоряджатися землями тільки в межах населеного пункту. Далі не його юрисдикція по нашому законодавству. Ну, того, це юрисдикція обласної державної адміністрації. Так. Полігон знаходиться не в його компетенції. В області, так. Але Львів залучив кредит Європейського інвестиційного банку на умовах співфінансування. І якраз оці кошти, які є, вони підуть під цей кредит. Але процес розробки технічної документації під такі масштабні проекти, щоб ви зрозуміли, це виділення великої ділянки землі, це запровадження нової технології рекультивації, це поки розробка документації на будівництво заводу, поки отримання купи дозволів на будівництво такого заводу, потім само будівництво цього заводу і спуск його в експлуатацію, тому що там прорахунки. Порядка мільярда доларів коштують реальні такі серйозні заводи. Але в чому проблема? Це не сьогодні вистрілив Львів. Так. Я вам хочу сказати, що наші всі сміттєзвалища по всій країні, вони сформовані ще в радянські часи, і в період незалежності санітарною інспекцією всі заблоковані, як непридатні до використання. Так. В чому проблема? Так. Мала бути, як в інших країнах, так звані, ну, вони називаються аварійні полігони ТПВ. Ну, от зараз Львів вивозить своє сміття аж в Донецьк. Уявіть собі ситуацію, скільки машина їде, скільки вона коштує. В кожній області мали б існувати такі аварійні полігони, де коли трапляється на одному полігоні, тому що вони всі в такому стані. Це торкнеться просто всіх міст. Стрілило у Львівській області, а так могло би за великим рахунком в принципі бути, воно могло, правда? Стрільнути і може стрільнути зараз в будь-якому місті. Ми на правлінні Асоціації міст прийняли таке звернення, тому що ми працюємо над державною програмою поводження з твердими побутовими відходами, що держава має сказати про єдиний стандарт і технологію поводження з твердими побутовими відходами. Це раз. Так, по-друге, так. Держава має, оскільки це не наші землі, органу місцевого самоврядування, а за межами населених пунктів. Закон завис в Верховній Раді вже другий рік, його не можуть прийняти. То тоді має бути вказівка обласним державним адміністраціям виділяти землю під ці полігони, не тільки аварійні, а під звичайні. Це другий вклад держави. Органи місцевого самоврядування зі свого боку мають профінансувати це. Тобто логічно, це теж обов'язок, тому що це якість послуг. І вони готові. Наступний момент. По спаленню цього сміття, так званий зелений тариф, не стимулює абсолютно інвестора будь-які. Чому так дорого, от я називав цифри, чому це так дорого? Тому що, якби це було включено, як в інших країнах, в зелений тариф, що електрика і інші для таких заводів йдуть по зеленому тарифу, то дуже низькі, інвестор заходив би, це довгостроковий проєкт, і він би нормально собі фінансував і на цьому заробляв. От дивіться приклад скандинавських країн, коли вони викупляють сміття.
Вони просто його викупляють, це так, тому що йде розрахунок. Побудувати в деяких точках по країні таких заводів і налагодити нормальну логістику, а оці європейські структури, про які я розказував, Львів, з якими вже давно вів перемовини, і з якими вже уклав, тому що це теж, там є теж певна бюрократія, там де обрахунок. Навіть враховуючи від себе ситуацію роза вітрів, де буде стояти той чи інший барак, в цьому заводі, щоб це не дуло на життєві квартали. Ваші слова, да, я не знаю, кому б там в вуха, я просто згадую, якщо там в нас живу недалеко від заводу енергії, абортницька станція. От якщо б рози вітрів якось би враховувалися, я сподіваюся, що пан Кличко сказав, що принаймні щодо заводу, то до 20-го року порядок там ніби буде наведено, а з огляду на те, що це дійсно масштабні ці всі речі, то з 16 до 20 не так, в принципі, за великим рахунком і багато часу. Це ж не можна зробити за місяць, за два. Абсолютно. Хоча б отак от би хотілося, правда, щоб це було. Дивіться, безпосередньо. І без запахів, без нічого. Віталій Володимирович, от ви кажете про бортники, да? Рік часу займався цим, проводив це питання в уряді. Уявіть собі, скільки було погоджень, причому, щоб були вибиті кошти з японського боку. Тобто, а це просто погодження документації, рік часу. Рік часу, тільки погодження документації, так. Да. Будемо сподіватися. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Буквально 10 минут назад, 7 минут назад, так, ви сказали таку фразу. Не будемо, як бувші комуністи, придиратися к деньгам і можливостям і розкуркулювати. Так. Будем тянуться к ним, к лучшей жизни. Вот я смотрю, что на Западной Украине у вас так далеко потянулись, что уже достались Тернопольской области. Теперь уже вы с экрана телевизора рассказываете, что надо тянуться. И уже наверняка имеете и квартиру в Киеве, так дотянулись. Не кажется ли вам, что вот эта вот тяга быть богатым и лучше всех окажется, действительно дойдет до террористических актов. У нас на сегодняшний день, вот рассказали по телевизору... Извините, а можно вам небольшой вопрос? Пожалуйста, не пропадайте. Значит, если быть богатым, и лучше всех, дискуссионный вопрос. Значит, быть богатым – это плохо, а быть бедным – это хорошо. Нет, я не это хотела сказать. Я уже выступала у вас на телевидении и говорила, что если богатый делает рабочие места и прицепиться не к чему, он занимается воровством, он занимается улучшением жизни и качества не только для себя, но и для других. Учит правильно людей работать. Да. Я об этом говорила. Вот на сегодняшний день... Скажите, пожалуйста, правильно работать, что вы имеете в виду? Свой мусор выбрасывать и найти, как его перерабатывать, приехали в Киев решать вопрос, как во Львове бороться с... Мы зрозуміли ваше запитання. Ви так трошечки все якось, щодо комуністів, йдеться про те, що підходи ті, які раніше працювали на загал, розумієте? Всі ж думали, що все в нас безкоштовно, всі ж думали, що воно десь з неба все це падає. А ті, хто були на горі, повірте мені, прекрасно знали, як воно це все відбувається. Я свого часу колись був у Петра Миколайовича на Подолі в його офісі, да? То я подивився на той офіс і зразу думаю, комунізмом просто тут так тхне, розумієте? Просто глядачка... Ні, я до того вийду, що давайте, якщо вже, знаєте, як кажуть, якщо людина купує собі квартиру, да, там за 12 мільйонів чи там за 7, да, то вона просто має вийти і сказати, я собі купую квартиру за 7 мільйонів. Да? Просто взяти і вийти, і сказати. Правду треба більше говорити. Не треба кричати, що ми такі тут, да, всі тут бідні, а потім виявляється, ви ж розумієте, про що йдеться? Тобто наша глядачка та трошки все так отак от. Ні, але вона зрозуміла, що я приїхав зі Львова. Я, по-перше, з Одеської області, міста Ізмаїл. А я говорив про те, що проблема та, що там була ситуація, а потім давайте ми це сміття будемо везти до Києва. Тут теж в нас це не гумове. Давайте тепер до Донецька. Абсолютно, є обурення мешканців інших населених пунктів. Що... з огляду на те, що там відбулося на цьому сміттєзвалищі, що люди... Тому що немає аварійних полігонів. Так, так. Я хотів сказати про те, що проблема, це може проблема виникнути і в місті Києві. І під Києвом будь-якому населенню. Це так. Що в області, в будь-якій області, має бути аварійний полігон. Це раз. Другий момент. У нас є зона відчуження.
яка не використовується. Тобто утворити там аварійний полігон теж є абсолютно об'єктивним. Проблема не в тому, що це виникло сьогодні на Західній Україні, і хтось там був. Проблема в тому, що ми прогнозуємо і давно прогнозували, що якщо нічого не робити з полігонами цими, то по всій країні так буде. А потім, коли воно загориться в одному, в другому, в третьому, четвертому, п'ятому місті, вже не можна буде отак возити сміття. Тепер, знову ж таки, теза, яку висловила наша глядачка, щоб бути об'єктивним. Якщо сидіти на грошах, знаєте, і от я вам скажу, дуже часто чую в передачі, мовляв, от Нацбанк, да, там звітує, там валютні резерви там поповнилися, чи там золота там стало більше, да, в сховищах. Людям, відверто кажучи, ну, пересічним людям, правда, від того, що там золото вдвічі в Нацбанку в сховищі стало, їм ні холодно, ні жарко. Гроші мають працювати. Оце точно не комуністичне мислення. Хоча і за тих часів вони працювали, тільки так, обмежені кола знали, як вони працюють, правда? А тепер, ну, в нас ринок, ну, треба призвичаїтися до цього, треба йти в ногу, як кажуть, з часом. Ну, що ж поробиш, якщо весь так світ живе, правда? Ну, давайте законсервуємо, будемо на цих грошах сидіти. І що воно дасть? Да нічого ж не дасть, правда? Вони мають працювати гроші, абсолютно. Крутитися мають. Ну, я ж чому наводив приклади, для чого це робиться і на що працюють. Знаєте, як кажуть, якщо 30% свого часу ти не приділяєш піару про те, що ти робиш, то будь-яка твоя робота приречена. Оце проблема, яка виникла з бюджетною децентралізацією. Це да. Тобто, кошти є. І пересічний громадян бачить строчку. Кошти лежать на депозитах. Так. А немає інформації, що, наприклад, тут як робили в деяких містах, розклеєна по кварталу, ви включені в таку-то чергу, очікується там ремонт ліфту, тоді-то, тоді-то. І коли він бачить, правда, да, що воно поступово що йде. Що кошти є, і воно поступово дійде до тобто є таких обсягів робіт. Так, певна впевненість. Пане Саме, в нас все менше і менше часу, не можу не торкнутися, які поправки Асоціація міст України запропонувала до проєкту бюджету? Ну, перше, найголовніше, у зв'язку з тим, що скорочуються обсяги освітньої медичної субвенції. Угу. Раніше вони рахувалися повністю, йшли з державного бюджету на зарплату, енергоносії, комунальні послуги. Зараз держава запропонувала, щоб енергоносії, комунальні послуги органи місцевого самоврядування самі оплачували. Так. Ми згадали ситуацію 2014 року і говорили, що в той час, коли нам зменшили відсоток податку на доходи фізичних осіб, це компенсували освітню медичну субвенцію, які враховували повністю, ну, все, оплату, праці, енергоносії, комунальні послуги. Зараз, якщо це забирають, то має бути певний компенсатор хоч на якийсь період. Так. Держава, хочу відмітити, передбачає цей компенсатор в розмірі 14,9 мільярдів гривень. Але вона не дає його населеним пунктам, а дає обласним і районним бюджетам. Знов психологічний фактор. ОТГ, коли побачили таку строчку в бюджеті, вони зрозуміли, що все, їм треба схлопуватися. Призупинився цей процес, що люди, ну, перестали бажати об'єднуватись, а ті, хто вже об'єдналися, почали кричати криком, що ми не потягнемо. Ми перший рік тільки працюємо, і на 30% скоротити бюджет, ну, не вийде. Так. А це зразу відчується в бюджетних установах. Аналогічно по міським радам. Скільки б не було в них депозитів, я знов хочу підкреслити, що це видатки розвитку, це капітальні видатки, їх не можна пустити на поточку. Вони не потягнуть цього. Ми запропонували, що треба рівномірно розбити ці 14,9 мільярдів гривень, щоб не було посередника. Ні область тобі виділяє, а напряму Київ. Пане Саме, вже часу немає. Звернулися, очевидно, до депутатів. Ну, наскільки лобі таке здорове у парламенті? От ви як відчуваєте? Все одно будуть поправки депутати вносити. Ну, звісно. З подачі Асоціації міст, але... Ну, вони там мають це робити. В нас діє міжфракційне депутатське об'єднання за розвиток місцевого самоврядування. Це колишні міські, селищні, сільські голови, секретарі місцевих рад. На даний момент ми вже подали більше, ніж від 22, якщо я не помиляюсь. Ну, успіху вам, пане Олександре, будемо стежити за процесом, наскільки це все буде продуктивно. Дякую за участь в нашій передачі. Дякую за активність всім нашим глядачам. Олександр Слобожан, перший заступник виконавчого директора Асоціації міст України, був гостем нашої студії. Зараз пауза, потім з наступними гостями на наступні теми. Будьте з нами.